Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 23 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 85 тисяч 410 осіб ліквідовано. Танків – 2897. Бойових броньованих машин – 5832. Артилерійських систем 1887, РСЗВ 395, засоби ППО 209, літаків 278, гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4.396, кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1537, крилаті ракети 480, спеціальна техніка 161. Найбільших втрат противник зазнав на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються, підтримуємо Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!